проведена величезна робота. Вилучено вчора дуже багато документації. Це табелі робочого часу, це і бухгалтерська документація. І тільки зараз починаємо працювати з цим великим масивом інформації. Нам ще, от як слідству, доведеться дуже багато її опрацьовувати. В першу чергу залученням аудит-служби для того, щоб провести аудит і встановити реально всі збитки, які були завдані такою діяльністю керівництва.